Як ти можеш мені щось говорити з своєї Америки, Франції, Англії, Німеччини, коли я крутий? Ми такі сильні самі по собі, але такі сильні ми, як частина цього вільного світу. Та плохий не патріот. Він бреше нам. Лідери суспільної думки не є професіонали ні з чого. Тепер про Україну. І це, мені здається, надважливе питання. У мене постійне враження, що наші тут стукаю по дереву перемоги і абсолютно зрозуміла бажана перемога попереду можуть призвести до великої пихи українців і українських істориків. Коли як ти можеш мене критикувати, коли я переміг Другу армію в світі? Як ти можеш мені щось говорити з своєї Америки, Франції, Англії, Німеччини, коли я крутий? Я показав, от я крутий. Крутий в економіці, в військовій справі, в історії, в науці, там, всюди я крутий. І тут виникає оцей спокуса сказати, що не робіть мені зауважень. Не кажіть мені, як мені жити. Не підказуйте мені нічого. І це така достатньо серйозна проблема, я вважаю. Для українців також, для росіян більша. А я сподіваюся, що вони програють. Але для українців також у цей момент мене як суперсили якоїсь, яка показала цілому світу суперсилу. Ну, по-перше, це є здорова тенденція, і вона здорова в розумінні, що вона важлива для національного самоусвідомлення, для самоусвідомлення себе, для віри у власні сили. І вона важлива з точки зору формування наступної майбутнього. Перш за все, ставлення до Росії, до колишньої імперії. Але ми знаємо це дуже добре, і більше, ніж люди на лінії фронту, цього, мабуть, ніхто не знає. Що наш супротив базується в першу чергу на волі до незалежності, до свободи українців, але не в меншій мірі базується на підтримці військовій, фінансовій, логістичній наших союзників Заходу. Тобто ми такі сильні самі по собі, але такі сильні ми, як частина цього вільного світу. І в цьому розумінні, значить, треба усвідомлювати і знати, хто ми є, і які є наші інтереси. Але також розуміти, що наша сила є в єдності. В єдності економічній, політичній, в можливості досягати компроміси, бо, значить, перемога чи навіть можливість утриматися складається з дуже багатьох компонентів. І перебільшення одного з цих компонентів практично приводить до помилкової самооцінки. Помилкова самооцінка приводить до руїни. Перейдемо до української історії, і це швидше не наша з вами розмова зацікавлених людей, а я би сказав те, що називалося в Радянському Союзі лікбез, ліквідація безграмотності історичної. Я ставлю так питання, це я почав ставити питання про історію і міфи. І у мене враження, що люди, які поверхово дивляться на історію, але ви ж знаєте, що історію знають всі. Як футбол знають всі, медицину знають всі, історію знають всі. Нема людини, яка б сказала ні, що я не знаю. І тут виникає оце дуже хитке питання. Мені б хотілося вашу точку зору почути. Дивіться, я завжди казав, може, я нічого не розумію, але я завжди казав, що історія – це академічна галузь,
в якій кількість людей, які розбираються, ну, десятки, ну, максимум сотні. А є друга історія, яка не є академічною галузю, яка створена на міфах, і яка є корисною, як ви щойно сказали, це корисно. Американська історія – це купа міфів. Купа. Як і британська, як і німецька, як і будь-яка історія, така, яку вчать в школах. Ти не будеш сказати про свої помилки в школах, ти будеш сказати, ми виграли тут, ми герої тут, ми сильні тут, тут була невеличка маленька помилочка, і отак от воно йде. У українців, які дуже зараз хочуть відкритість, транспарентність, правдивість, таке все загострене, у них може виникнути оце плутанина між історією і історією міфа. Що ми ніколи... От я вже бачу, що очевидно, що під час війни всі роблять помилки, всі роблять злочини, війна є війна, але спробуй зараз сказати хоча б на мікрон, що ми щось не те зробили. Так? І історія буде написана, ми все класно, ми все чудово, у нас помилок не було. А який-небудь Сергій Плохій, який скаже, але була там одна, і от факти, от переписка, от свідки, оце. О, так бути не може. Відразу 45 істориків скажуть, та Плохій не патріот. Він бреше нам. І от тут цей момент, просто історія, ну як взяти школу аналів, це ж треба перейти було багато років, щоб почати себе критикувати, показувати, що ми теж не бездоганні. В британській, французькій імперіях це не за один день, не за один тиждень. Як ви думаєте, зможе оце українське інтелектуальна прошарок, інтелектуальний шар якось пояснити громадянам України, що, ребята, були проблеми в операції «Вісла». Ми вбивали поляків, і поляки вбивали нас. Чи можна оце винести на широкий загал? Чи це виключно академічні суперечки, там будуть поляки, українці, може там німці, я не знаю, там американці, дослідники між собою в закритій кімнаті обговорювати, тому що, не дай Боже, це потрапить туди, в великий світ, всі розгубляться, всі не будуть знати, що робити з цим. Ми ж любимо, роботу з нульовим варіантом. Да? Тобто, або я на 100% правий, або ви на 100% правий. Не може бути так, що ви на 50, я на 50. Так не буває. Що ви скажете про міфи і історії? Є теми, які є надзвичайно болючими для суспільства. І це ті теми, які не проговорювалися. Тобто, скажімо, ті самі питання Волині в відносинах між українцями і поляками, вони були табу із українського боку, і з польського боку до 89-го, до 90-го року. Тобто накопичувалося надзвичайно багато цієї пригніченої фактично енергії. І потім вона виривається, і вона виривається в суспільний простір, який вже функціонує не за правилами наукової дискусії. Суспільний простір функціонує зовсім за іншими правилами. Тобто там, значить, лідери суспільної думки не є професіонали ні з чого. Тобто подивитися на сьогодні наші коментарі про нашу війну і так далі. Ну, тобто так, є професіонали. Але професіонал має проблему кожного дня з'являтися в ефірі і відкривати нові Америки. Тобто в цьому проблема. Тоді він стає, значить, нудним і втрачає рейтинги. Тоді йому треба щось інше робити. А це вже зовсім інша ділянка. І тому я, власне, вважаю, що ми історики, професійні історики, ми є в ситуації, коли наше завдання є фактично боронити нашу територію, нашу фортецю, на яку постійно відбуваються набіги
політики, Варварів, набіги варварів. стурбованих громадян і так далі, і так далі. І суспільство існує міфами, тобто інакше, тобто наукове сприйняття історії, значить, воно за визначенням не може функціонувати в суспільстві. Але наше завдання перетворити міф чи толерувати міф в суспільстві, який не є вигадкою, яка не є брехнею. А міф як суспільне уявлення про минуле, який не суперечить принаймні нашим сьогоднішнім уявленням. І з цієї точки зору це також якість міфу. Тобто міфи також трансформуються не тільки під впливом політичних подій, але під впливом, принаймні мені так хотілося б думати, але під впливом також, що наше знання про минуле удосконалюється і зростає і так далі. Так що фактично я не готовий воювати з вітряками міфів, але я про те, що міфи мають бути суспільно відповідальними, і міфи мають не суперечити тому стану нашого знання, нашої науки, який у нас сьогодні є. Це не просто, і це вирішується кожен раз, значить, як ви кажете, значить, варвари чи не варвари, як набіг. Вдалося відстояти цей шматок території чи ні, а може вдалося десь посунутися. Тобто це як нація щоденний плебісцит, так наше уявлення про минуле, це також щоденний плебісцит, а ми в демократії, в кінці кінців, значить, суспільство має останнє слово. В тому, яким саме міфом воно користується. Ну, дивіться, тоді, щоб вульгаризувати, спростити максимально, це моє професійне вже, це я як журналіст професійний і питаю вас, професійного історика. Тобто ви собі не уявляєте і не бачите можливу програму, де десь, може пізно ввечері, бо завжди інтелектуали люблять пізно лягати спати, сидять 10, 5, 4 історика, розумні історики сидять і кажуть правду. Суспільство будь-яке, американське, англійське, польське, українське, не готове чути не міфологізоване щось. Це суспільство, які, просто будь-яке суспільство, японське, воно хоче бачити все ж таки перемоги, а не нічиї чи поразки. Тобто ви такого не уявляєте собі, що в Києві вересень збере, чи там, я не знаю, минулий Ларі Кінг десь під Нью-Йорком збере людей. Я уявляю, я хочу, щоб це сталося, бо, значить, інакше яким чином історикам вдасться відстоювати свою територію, чи вносити корективи і так далі. Тобто, ні, це абсолютно необхідно, і книжки – це важлива річ, але, значить, ми маємо social networks, ми маємо телебачення, ми маємо всі ці речі, в які історики мають включатися, якщо вони відчувають себе відповідальними за той образ історії, який існує в суспільстві в цілому. Питання в тому, що історики мають знаходити способи говорити про ці речі, так? Тобто нам може трошки легше, скажімо, ніж фізикам, а ви уявіть собі фізиків, які, значить, збираються, пан Микола їх зібрав 5-6, і вони говорять на професійному рівні, з іншого боку екрану може бути ще 2 особи, які в це включаться. Тобто у нас, я не хочу перебільшувати складності для істориків, ми в кращій ситуації, ніж хіміки чи ядерщики і так далі, але є також необхідність говорити про ці речі мовою, яку, не те, що зовсім пересічне, але, скажімо, умовно кажучи, освічений глядач, слухач, учасник
зрозуміє. А ця кількість людей освічених ми недооцінюємо, бо вони ведуть себе як неосвічені. Нам здається, що їх мало. Але ви подивіться на кількість людей, які випускаються з українських вишів, з американських, з будь-яких інших. Тобто ці люди пройшли певний інтелектуальний вишкіл, і до них треба достукатися. І це я не намагаюся вводити класову систему між людьми з університетською освітою і так далі, бо це не є про розумові здібності. Але навіть дивитися на ті, які пройшли, їх надзвичайно велика кількість. І, тобто, питання, як достукатися. Самих істориків я не знаю, якщо підраховувати, скільки в Україні. Ну, мабуть, сотні тисяч. Ну, мабуть. Людей з історичною освітою. Якраз про освіту. У мене шкурно-соціальне питання до вас, пане професор. Шкурне, тому що у мене доня, як я щойно говорив, історик, і у неї, до речі, 24-го вона народилась одночасно з Ісусом. Тому день народження 24-го. І з іншого боку, коли ми говоримо про історію, про науки, різноманітні історії в першу чергу, сьогодні, принаймні, щось американські виші, якось є якісь специфічні чи спеціальні з початком війни стосунки до України? Ну, умовно кажучи, чи відкриваються там два безкоштовних чи малозатратних місця там в Стенфорді, чи десь іще, щоб дійсно почати навчати українських істориків, може літературознавців, може ще когось, може фізиків, що давайте допоможемо українцям якось ще вище піднятися і таким чином, бо я знаю, що росіян там купа було до війни, я не знаю, як зараз, але що ви скажете, і я, безперечно, дуже буду на вус намотувати, колись у мене були вуса, тепер вже нема, і перекажу це своїй доні. Що ви скажете? Ну, по-перше, відбувся в останній рік, значить, надзвичайно великий сплеск зацікавлення з Україною і бажання допомогти. Тобто, я не знаю, більшість моїх імейлів на протязі перших 2 тижнів було, як ми можемо допомогти. І в Гарвардському інституті, де я працюю, ми відповідно переформатували наші стипендії, знайшли додаткові гроші для підтримки науковців в Україні. Зараз починається другий етап цього. І нам допомагали також представники інших центрів. В Kennedy School на мого особистого листа чи зняли, чи, здається, зменшили, не повністю зняли, значить, оплату навчання для 2 студентів з України. Тобто тут і там, але є бажання, і люди це роблять, і люди роблять в усіх університетах. Але робиться це в рамках існуючого, значить, бюджету. Десь щось можна трошки посунути, десь щось, значить, і на загал це, звичайно, краплина в морі. Інша проблема, з якою ми стикнулися, коли йдеться про науковців, зокрема, те, що чоловіки не можуть виїхати. Інколи жінки також через чоловіків і так далі також не виїздять. І питання було, як допомогти людям продовжувати свої дослідження в Україні. Тобто тут є питання. Але йдеться про те, що ми робимо, цього не досить. І реально потрібна програма. Сьогодні багато говориться про план Маршалла і так далі. Я думаю, що це якраз та складова, яку абсолютно варто було включати в будь-які майбутні моделі цього плану. Бо трансформація суспільства – це і те, що направляються студенти за кордони, те, що професори створюються для них умови і ініціативи для того, щоб вони приїздили, скажімо, в Україну і викладали якісь речі. І
тут не треба вигадувати будь-яких велосипедів. Тобто це вестернізація Російської імперії Петра І, де випускники Києво-Могилянської академії, бо вони знали латину, масово надсилалися на Захід, і на кінець XVIII століття більше половини всіх медичних докторів в Російській імперії були випускники Києво-Могилянської академії. Або подивитися на те, що робили китайці на протязі останніх 30 років і так далі. Тобто Україна, Маршалл-план – це гроші, які б мали приходити з-поза України, але це для України і для українського бюджету, коли він вийде з стану просто виживання, мало б стати пріоритетом для виживання на майбутнє. Дякую, пан професор. Дякую дуже. Я залишаю свою ідею десь за 4, 5, 6, 7 місяців з вами зустрітися в такому ж варіанті, поговорити, може, про більш... Ну, по-перше, ми щось нове будемо знати. У нас вже 19 грудня буде історією. Ми вже можемо жити в 23-му році. Сподіваюсь, все буде добре. Сподіваюсь, Україна буде перемагати наявно. Сподіваюсь, Росія буде занепадати, а ми з вами будемо продовжувати працювати кожен в своїй галузі і якось допомагати суспільству розуміти себе. От що я сказав. Дуже дякую за це запрошення, за цю розмову і бажаю всім нам, ну і українцям, зокрема, перемогти всіх шахедів, видимих і невидимих. Дякую, на все добре. Спасибі, пане професор.